Маємо для вас приємні сюрпризи. Ну, там ось, якщо ви не чули, то вже стукалося у двері свято, і ось нашу ранкову студію, воно вже заходить таке, вітаю, починає володіти нашою ранковою студією, це свято всіх святих. І ми підбираємо для вас найцікавіші теми на вбрання, тобто як підібрати класний образ для вашого майбутнього костюму. Сьогодні ми розкажемо вам декілька лайфхаків. Так, і звісно, будемо підбирати і ваш образ і за 5 хвилин, і навіть будемо, знаєте, ну, повертатися до того, що дівчата інколи більше думають над образами. На всі ці запитання і поради ми отримуємо від сьогоднішнього нашого ранкового гостя. А сьогодні у нас в студії стиліст Ганна Зубчевська. Вітаю вас. Привіт. Одразу хотілося запитати, скажіть, будь ласка, а чи вже поступали до вас якісь певні прохання, зробіть нам якийсь класний костюмчик для того, щоб провести це свято в дуже цікавому образі? Ну, звісно, слушай, у мене троє дітей, вони мене вже мозк виносять неділю, да. Дочки 7 років, що одіть, що одіть. І так як вона дочка стиліста, то вона розуміє, що вона в цей навіть день повинна бути не як всі страшні, а вона повинна бути страшно красива, розумієш? І ми над цим працюємо. И действительно, неважно, какой праздник, Новый год, Хэллоуин, нужно быть стильной, возможно. Mm-hmm. То есть не просто ты переоделся, знаете, как в Советском Союзе на детском утреннике ты как дурачок ходишь, да? А можно быть действительно, учитывать стилистику и сделать из этого какой-то вау-эффект и провести классно этот день благодаря этой красоте. В Радянському Союзі, знаете, вы еще перебыв, здається, что любой костюм визначався те, что он просто новорічний, дощик и все. Якщо на звичайний пиджак, є там дощик, і в тебе черевики, великі чоботи, значить ти кіт в чоботях. Це 100% десь так було. Якщо шпага і дощик, ти мушкетер там. Десь просто слушай, я була звізда цих утренників, тому у мене були костюми, звісно, класні. Спасибо моїй мамі, я там і Золушка була. Ну, я, кстати, як стиліст, я за раціональність в гардеробі. І дівчонкам, які вот, придерживаються такої ж стратегії, знаєш, щоб там, не знаєш, віддати зарплату или состояние мужа на прям карнавальний костюм, а я за то, чтобы иметь в базе, в своем гардеробе. Ну, вот, например, у меня база этот комбинезон, то есть я хожу так по улице, это моя база. И стоит мне его, ну, там, добавить каких-то аксессуаров, ну, внимание, ну, смотрите, я покупаю там за 3 рубля обруч. Вау-вау. Или если я умею что-то делать сама, я просто беру этот фатин, да, прикладываю, ну, все, ну, пожалуйста. Муж мой, конечно, увидел, ужаснулся, потому что он понял, что он попал на собственные похороны, да. Это костюм вдовы, какой-то там. Но ты, ну, понимаешь, мне ничего больше покупать не надо. Так. Мне не нужно ничего нашивать, перешивать. То есть я за базовое черное платье или черный костюм плюс аксессуары. Или посмотри, вот эта штука. И так. Я, ну, вот прям настаиваю на том, чтобы это было недорого, потому что стиль это недорого-богато, это про художественный вкус. Вы просто... Слушайте, это цікава досить думка, потому что мы завжди, як думаю, щоб бути стильним, потрібно так, сюди мані, сюди мані. Нет, нет. Я всегда говорю, купить какого цвета носки нам надо. Это если ты владеешь стилистикой, то ты купишь то, что тебе подходит, то, что тебя украшает. Секундочку, ремарочка, щоб ви розуміли, просто от, коли, знаєте, говорять з візажистами, стилістами, то одразу сприймають їх все ж таки, чи відповідають вони своєму статусу. У нас то відсоткове співпадіння, тому що червоні шкарпетки, червоний манікюр, червоні окуляри та ще чехол на телефоні. Я все проконтролювала. Одразу видно, що дівчата це все помічають. Насправді, я думаю, ви гарно просто одягнулися, і це прекрасно. Ну, не знаю, хто тебе одягав, ти одяг дуже правильно в соответствии со своим, да, цветотипом. Я думав, що цей костюм вже ніколи не пригодиться, ось бо я його відклав ще рік тому, думаю, я змінив собі на новий, але ні, настав цей день, коли я його знову вдягнув. Ну вот, пусть зрителі знають, основна ошибка всіх наших мальчиков і дівчат славянських, ми ж всі світлорусі в основному, ну, якщо не покрасимося, да, то нам не йде чорний цвіт. Вот этот костюм, мужской костюм, это идеальный костюм для славянской внешности, да, светлорусый парень. Смотрим дальше, поехали, мы ж сьогодні валяємо дурака, да? Мы покупаем такую штучку, и она может быть уместна и для Хэллоуина, и для любой другой вечеринки, а если еще и убрать... Если это не похороны, зачем? Да, то можно даже в ролевые игры играть, если убрать бантик, понимаешь, это пригодится. Универсальная. Да, я за то, чтобы вещи жили в гардеробе. Мне это нагадало, знаете, такие ощущения, как будто подруга Микки Мауса, Минни Маус на похоронах. Да, в этом что-то есть. Микки Маус умер. Ну мы же сегодня... Это же черный юмор. Да, смотри, какие штучки. Ой, прикольные. Ой, вот ты... можно я сюда? Да, ты такая с работы выходишь, тебе не надо, как ты там говорил, чешский дождик, да, и шпага мушкетера. Тебе нужна небольшая вот такая, ой, такая красота. Красота. Да? І ти в темі. Я на типу схожа чи на відьму? Ні, ти схожа на дитину, яка виросла, але шляпу лишила.
хорошо. Ой, тоді з іншої сторони. Да. А тоді в тебе було дві голови тоді ще. Дякую, Олесь. Слушайте, а крест в стилі Дольче Габбана, это вообще не эта тема. Ну, я такое люблю, можна это драматический мені? Мені? Я тебе просто... не можна. Жаль, я просто хотів бути репером завжди. Это классная штука. Ці райди в Японії. І вона буде уместна і в этом празднике. Еще раз, стилістика Хэллоуина, она называется драматический стиль. Драматичний. Конечно, в основі драми любого стиля есть идея. Идея драми – это эпатаж. Угу. Это артистичность. Взагалі да? можна не боятися сьогодні. Експериментувати Ні. повністю. Конечно, так? А дивіться, да. цікавий момент. Ви сказали, що у вас три доньки. Ні, у мене дочка і два сина. А, пробачте, да. дочка і два синочки. Да. Ось, а в неї сьогодні так нормально. Фото ти сьогодні. Та... А ось цікавий момент. Все ж таки, що вони обирають, яких персонажів? Вони от беруть цілісну якусь картинку, знаєте, там граф Дракула. Чи вони створюють щось своє зараз, подивившись десь в тіктоці, там, поєднавши різні образи? А, слушай, дочка експериментує з макіяжем. Причому я за те, щоб. На лице у девочек, вот тут, ну, нет никаких логотипов, вы все это можете купить, да, какие-то, ну, наклейки. Ага. Я за то, чтобы не накладывать вот эти вот швы. Ну, у меня, на меня жуть нападает. Я думаю, боже, ну, это ужас. У меня красивая дочка, понимаешь? Mm-hmm. Я все время думаю, господи, ты поняла, ничего себе не разбила, чтобы это все сохранилось. А, я за всякие цветочки. Это же тоже эстетика Хэллоуина. Mm-hmm. А можно взять совсем другую эстетику, я не знаю, камеру. Ну, тогда у меня возникает запитание, а для хлопчиков есть что-то такое? Ну, это все то же самое, что берешь себе, смотри, ну только пожестче, да, черепочки всякие. Mm. И опять-таки в драматическом стиле вы можете увидеть косухи с черепами в повседневной жизни. Уходят же люди так, оно им нравится, и некоторым очень идет. Но я вот против черепа, я просто реально боюсь, у меня там свою что-то с детства, видать. И поэтому я за то, чтобы если вы делаете макияж этот хэллоуинский, тем более девчонки, ну пусть это будут цветочки, какие-то палочки, не знаю, узорчики, но только не вот эти жуткие за штопаные лица, ну страшно, ну согласись. Дивіться, якщо ви побачите череп, просто оберіть його тако за підборіддя і кажи, бути чи не бути. Ну, переходимо в класику. Да, главное ж не остаться одной на этот праздник. Знаешь, тебе страшно, тебе мужчина спас такой, да? А ось дивіться, момент, так? Якщо, наприклад, ну, чи буде це доречно, ось вечірка, іде дівчина в образі, приблизно в такому, так? Uh-huh. А чоловік каже, я не буду вдягатися. Ну, взагалі, типу, не для мене, це, ну, не серйозно. От як, наприклад, або його слід переконати, чи якось це обіграти, чи якийсь йому маленький фрагмент, щоб він не помітив причепити? Ну що, ми давай це зробимо? Mm? Давай це зробимо, покажемо, так? Ой, давайте це зробимо. О, я вже зрозумів, з кого зараз будуть робити я модель, хочу, з кого, да, кого будуть, слушай, робити, ну... красоту, але лишу ось цей аксесуар, бо він мені подобається. Добре. Я предлагаю вам сейчас таку штуку. Самый бюджетний костюм на Хэллоуин, унісекс для мальчиков і для дівчат. От я прям готова поспорити на щелбан на $100, що його може дозволити собі абсолютно кожен наш телезритель. Ну що, поїхали, так? Да? Ну, ти у нас сьогодні будеш модель, так? Да, так, я вже бачу, що... Так, ми паралельно будемо взагалі розповідати. Що це за образ, як прийшла ідея? Ну, що це за образ? О, ідея, звісно, вже не моя. Все в мірі, знаєш, вже давним-давно существує. Держи, розривай. Да. Я вже бачу, що это потім мумія. Можна використати матеріали это після мумія. Того, як прийде Хэллоуін. Не викидайте нікуди, воно пригодиться. Да. Це екологічний да. костюм буде, на секунду. Я так розумію, піджак мені потрібно буде зняти, правильно? Ну, давай, роздівайся. Я думав, що не запропонують, звісно. Да, віж, ти говорила, як переодіти? Треба обмануть, сказати, роздіваюся. Ми робимо образ. Да, закрой глаза, у мене для зараз тебе сюрприз. Зараз піджак, футболку знімай, штани, я вас розумію. Так. Ні, не знімай штани, будь в штанах. Смотрите, покупаємо самую дешевую туалетну бумагу. Це важливо. Давайте зараз будемо. Боже, 3,50 буде, так? Да? Ну, звичайно, да? десь приблизно. Ось така ціна в середньому туалетному бумагу. Потому что, не потому что мы на тебе экономим, не подумай, просто та, которая дороже, она рвется. А это у нас не рвется. Это как с детских утренников Советского Союза, ты вспомнил, да? Это из того же времени, машина времени. Я с 90-х запам'ятав, просто я пам'ятаю, що я в такому ходив. Ну? Ось якраз в час, коли батьки не сильно дозволяли собі щось, але дощик можна було зняти з будь-якої ялинки. Навіть якщо ця ялинка була в школі, її також можна було трошечки підчистити. Ну, ми зараз зробимо таку мумію, ти будеш самая красивая на этом празднике. Так, итак, поїхали. Да. Тебе що будеш на ціле, ліве, праве, нога вибирай. На нужні ноги, конечно. Правому будь. Мені вставати чи мені сидіти? Конечно, вставай. Вставай. Все встаємо, порухаю. Дивіться, що створиться в студії. Давайте, давайте, давайте. Тут у вас. Так, ну раз, два, три, засікаємо время. Про деньги ви поняли, это вообще 3 рубля. По времени это тоже элементарно. У меня там старая красная помада. Ну, пожалуйста, вибирай ногу. Это твоя нога, это моя. Мені зараз прекрасно стояти, коли мене будете опотувати. Супергерой.
знаєте, мені подобається. Так, ну, я не теряю времени. А біля нього вже дівчата біля ноги. Ну, звісно. Я завжди знав, що дівчата завжди будуть біля моїх. Головне не порвати. Не порвати. Ой-ой-ой, слушай, це какая-то... Так, тихо-тихо. Ну, взагалі, дивись, якщо ти мумія, значить ти маєш себе сьогодні поводити як мумія. Ти знаєш, як себе мумії поводять? Так, да, вони повністю мертві, я сьогодні буду мертвий після ефіру, навряд чи я піду... Ти будеш самий красивий, ти що? Ми зараз все так зробимо. Я завжди буду красивий, якщо сховати моє лице. Так, я це розумію. Скажи мені. Ми зараз ховаємо. Скажи чесно, признайся. Тобі подобається, коли руки робочі, чи коли не робочі? Звичайно, було б краще, якби руки були робочі. Тихо-тихо-тихо. Тоді я міг би собі далі працювати. Ну, ладно, оставимо тобі руки. Взагалі, знаєте, шановні глядачі, зараз таки ще буде сюрприз, що ми з нього зараз робимо мумію, і він мумію буде до кінця ефіру. А я буду красавіця, сподіваюся, що ми теж так не будемо з мене робити мумію. Так, крест ми тобі заматуємо, або наверх, я так розумію, так прикипів к нему, да? Так, я в рот не буду брати, бо це не хореографія. Отлично, красиво, боже, як мені подобається. Дивіться, а взагалі, от зараз, я пам'ятаю, всі конкурси з мумією, це, знаєте, були на утренніках, там, день народження, обов'язково зробити. На свадьбі. Так, раніше було і таке. А зараз, взагалі, використовують ще костюм мумії на якихось інших святах. Ви сказали на свадьбі, я так подумав, що за костюм має бути на весіллі, щоб тебе втягнули в туалетний папір. Конкурси там всякі. Бувають. Я працюю ведучим на весілях, да, до речі, це реклама, рекламка. Я ніколи такого не робив. Відповідно, що я адекватний. Говоряща мумія, ви десь таке бачили? Зараз ми тобі ще й рот замотаємо. Дивіться, поки ми робимо ще ось цей костюмчик з папіру, то от питання про те, чи от з чого ще можна зробити, так швиденько. Фольга, ну, я ж не просто папір принесла, ну ви що, це ж було. Це ж тільки пофоткатися, дурака повалять, а так, щоб він украшав цілий вечір. Дивися, є можливість провести подію в костюмі мумії. Просто тобі роботу ще підкидають. Поки в мене ще вечір вільний, так що пишіть. Поки ще не червона зона. Також не забувайте про цей момент. Боже, яка красива. Все, прощайте. Яка краса. Цікавіше. Ми тепер будемо слідкувати за його поставу. Він ж тепер не сісти не зможе. Нічого не з'їсти, тому що, ну як же, щоб же ж костюмчик виліз, а? Якщо вам скажуть, що ми зробимо з тебе мумію, знаєте, з вас просто прикалуються. Слушайте, а дальше мы берем пищевую пленку. Ну, сейчас мы этого делать, наверное, не будем. Но и замотаем лице, конечно, чтобы мумия 2-3 дня, и мумия готова. В общем, а пищевая пленка для того, чтобы это все не рвалось. Ну, бизнес такая справа. Да, конечно. А ты говоришь, это утренники, дождик. Какой дождик? Посмотри, как приехал к тебе профессионал. Заделал тебя. Вот. Сверху, вы понимаете, пищевая пленка, и все, это целый вечер, человек тебя прямо, ну, работает. Знаете, что мне не подобается? Да. Хочется стать мумией, разумеется. Мне тоже подобается, что хрест все-таки не сховала. Что ты тут не замотала? Ну, ты такая мумия, конечно. Я не стилист. Ну, панка, присядь, давай, мы не халтурим, мы работаем. Бачите, меня же не сварили. Да, так работают стилисты на фотосессии. Они шестерят, в ногах валяются у клиентов. Они прямо все... А от, до речі, зараз який у вас найдивніший образ, який замовляли? Ми робимо для нас зараз найдивніше це мумію. Слушай, нічого дивного не було, не буду, це не могу бюджети, похвастатися. Все, як обично, всякі трупаки, от ці от. А, наприклад, є такі, знаєте, там от, Маліфісента, Граф Дракула, чи це вже не можна? Ну, мой ти красивий, голову, будь ласка, не робіть, бо я ще ж маю... Самий класний ведучий в мірі, да? Смотрите. Просить ведучому голову залишити. Ладно, оставляємо. Так, так, зараз, так. Знаєте, я такий недолікар, да, здається. Так, девочки, берем потом дома самую старую помаду, которую не жалко. Ну что это такое безобразие? Было так красиво. Ну чуть-чуть оставим. Чтобы знали, что это ведущий, то вы реально сприймут за этого, за мумию, что же мы будем с ним работать? Чекай, трошечки мумию надо, ну ты понимаешь, да? Ага, а это что будет у нас? Это помада потекла, кровушка. Это же мы, понимаешь, можно пойти купить эту кровь, а можно сэкономить, понимаешь? Помадку, и бачите, лайфхаки. Можно низ себе разбить, так уж будет кровь. Мой, это хороший. А теперь это да? Мумия с приемным милым носиком. Нарешті, да. Отлично. Ну вот, обмотали все это пленкой, включили воображение. Это вообще костюм на целый вечер. Самый, он может падать и валяться вообще. Розумієте? Зручний, да. Поїв, а потім же треба ходити. Комфортно, класно. Красавчик. І до кінця вечора на тобі нічого не лишиться, бо на вечірка зачастую це... Ти будеш використовувати друзі, знаєш? Нарешті. Нарешті мене будуть використовувати... Так, а ось тепер дивіться, ми маємо, у нас оце готовий образ паперу.
Да. Так? А что далее мы можем додать? Мы сделали с помадкой. И что да. Но это готовая мумия. А что еще нужно? Подожди, представь, что у него замотана голова. К чему он сейчас не готов? Видишь, он против у нас. И вот она такая ходит, мумия. Немножечко две щелки для глаз. И вот он всех пугает, ко всем пристает. Ну, кому что больше нравится. Ну, это же, ну, красавчик. Ну, посмотри. Ну, 3 рубля бюджет костюма. Знаете, выгодно. Да? Вот выгодно. Ну, выгодно. А все остальные деньги мы тратим на себя, да? На все наши эти цуцеряшечки. Это же женский, в общем-то, праздник. Дивіться, я зараз відчуваю, що папір дуже сильно рветься. Можливо, все ж таки краще бинт взяти і це стати. Бинт дорожче. А бумага плюс пленка дешевле. Пленка не екологічна. Запам'ятайте. О, Боже, ну вибачте. Це за екологію. Все ж таки, бачите? Але дешево. Ми думаємо і про екологічність, і про практичність, і про економію. Все ж таки. Можна все ж таки обирати. Або бинт, або ну, конечно, папір да, і можемо плівка. Можемо грати, да. А ось дивіться, а що ще можна з такого, знаєте, легкого там, не прикрили одне місце там паперами? Твоя халтура. Моя халтура. Я це, щоб можна було трогати. А дивіться, а що ще можна, наприклад, зробити ось із підручних, наприклад, матеріалів? Ну, там часто, я знаю, використовують якесь ще осіннє листя якось використовують. Можливо, не знаю, якусь тканину просто, то знаєте, привида з нього зробити? Ну, фатін, да? Ну, опять-таки, у кого дома є фатін? Мені так подобаються ці всі, знаєш, рукодільниці, у ага. Которой дома є і нітки, і вязальні спіці, і такий апарат там швейний. У мене є нічого. Угу. Ну, який фатін? Вот у мене дома є туалетна бумага. Подороже, звісно, але все одно можна це використовувати. Пленка можна використовувати. Якщо ви хедмейд займаєтесь, то, звісно, ви беремо цю фату і все, це вже просто мумія, которая была женщиной до смерти, да? Тепер я мавка. Ви знаєте, я просто давно Гоголівська, мріяла да. Над ведучим, співведучим трішки познущатися. Ось тепер є офіційний цей момент, коли можна скористатися. Ось, але дивіться, ось ми поговорили про хлопця костюмумі. А дівчатам що може таке швиденьке зробити? Ти знаєш, у жінок тяжелі. Ну що значить швидко? Ми не повинні економити ні час, ні гроші на своїх луках. Какое це швидко? Це їх швидко обмотали і в люди, да. А над собою треба поработати. Свою метлу, яка взагалі є у кожної жінки вдома. Ага. В цей день треба наполірувати хорошенечко. І знаєш, так торжественно, як машина із мойки вийшла. Да, ну, я взагалі з великою іронією відношусь до цього празднику, хоча вначале боялась, клянусь, думала. Серйозно, чому? Ну, серйозно, думаю, боже, який ідіотизм. Я боюсь пауков. Ну, мені це все неприємно, розумієш? А торговля... Так не обов'язково їх з собою брати, ви знали це? Ой, да, слухай, ні, не беру. Ну, вже не так боюсь. Ну, потім я, кстати, задумалась. Знаєш, що перестала боятися? Думаю, вообще, в принципі, у нас тільки праздників, в які ми граємо, вони ідіотські, наприклад, Новий год. Разве можна починати нову життя ночью, зимой? Зима, все спить. Тобто, це время сна в природі. Ну, у мене Новий год — це весна, все прокидається, нове життя, ну щось таке, да? Особливо тоді, коли ночью. Ти починаєшся лицем в салаті, правильно? Не треба ж тазі колів'є робити. Всі тобі скажуть, там, правильно, здоровий образ життя, скажуть, просипатися, біоритми, треба там з сонцем, да? А тут ніч, Новий год, нова життя, дурня, да? Поэтому к праздникам, ко всем отношусь очень с большим юмором, уже, знаешь, и уже не боюсь этой атрибутики. Такое. Ви знаєте, я вам просто дякую за те, що ви сьогодні зробили нам дійсно настрій, зробили нам шоу, тому що, ну, я, мабуть, знаєте, ніколи б сама не наважилася і ніколи б не погодився в співведучий, щоб його так в прямому ефірі зробили з нього мумію. Нічого, ти красавчик. Я вам дякую за такий прекрасний костюм. Я сьогодні в ньому поїду додому. Якщо ви побачите мумію десь на вулиці, будь ласка, не забувайте, то це я.